Let's walk to the sea. Take my hand and kiss me. This is where I want to be. Here with you so close to me. Потом будемо оценивать красивых девушек, ихний показ, ихние одежды, ихний труд. Дійсно, дуже чудовий проєкт, стільки дітей, стільки гарних дітей, стільки красивих плать, я ще не бачила. Насправді це так вражало, що хотілося швиденько щось зробити, щось сказати. Канал Fashion TV – партнер проєкту «Парасол». Сподіваюся, наші квіти також ваші сподівання, як мінімум, перевершили. Нас запросили як партнерів на ваш чудовий показ, чому ми дуже-дуже, в принципі, раді. Ми представляємо туристичну агенцію з міста Білої Церкви, але ми працюємо по всій Україні. Я присоединяюсь к Юрію. Я рада, що ми вместе більше, ніж 20 років, понимаем друг друга і творим красиві ідеї. Добрый вечер! Приятно сегодня вас видеть на нашем проекте. Чем вы сейчас занимаетесь? Расскажите о себе. В данный момент? В данный момент, смотрю со стороны. Потом будем оценивать красивых девушек, их показ, их одежды, их труд. Что они внесли в этот труд, будем оценивать с Божьей помощью. Но... А по жизни, как и все, работаю, отдыхаю, потом работаю, потом еще отдыхаю, вот так. А как карантин повлиял на вашу работу? Карантин повлиял на мою работу, я бы сказал, никак. Общаюсь с людьми, да, есть некоторые люди в масках защищаются, некоторые люди без маски. Ну, как сказать... Некоторые верят, некоторые не верят, некоторые придерживаются. Но здоровье всем надо беречь. А какие прогнозы вы можете дать относительно этой болезни? Вы думали об этом? Что-то смотрели? Не смотрел. Потому что я... понимаете, то, что массово, это сложно увидеть. Массово. Это же богохульство. С одним человеком можно работать там, или с какой-то командой, а то же будущее вселенной, ну, можно смотреть, но я очень много сил потеряю. А скажите, вот очень много моих знакомых хотят попасть к вам на прием и спрашивают, как, каким образом? Дело в том, что у меня есть официальный сайт, Facebook, Instagram, ну там электронный адрес. Ну, можете вбивать Хаял Аликперов и там высветится... официальная страница, и через это могут, да, попасть. И рабочий номер там, и все есть, все данные. Все информация обо мне там существует. Була ведучою.
чи це вперше для у твоєму житті? Чи в тебе вже був такий досвід? Ні, насправді це мій перший досвід як ведуча на сцені. Мені дуже сподобалось, навіть ті хвилюючі моменти, які сьогодні були. Насправді це так вражало, що хотілося швиденько щось зробити, щось сказати, десь розвеселити людей, щоб вони не зважали на це. Я сьогодні була вражена дівчатами, які виходили, а саме як вони хвилювалися, а на сцені це поводили як справді моделі. Це за кулісами за це спостерігати, а потім дивитися, як вони на сцені себе поводять. Ну, це вражало мене сьогодні. Для мене сьогодні такий чудовий день. А зараз на цю сцену я хочу запросити дизайнерів бренду «Парасоло» та «Пару по житті». Зустрічаємо Лілія Кохарчук та Юрій Бабаєв. Ваші області! Добрий вечір. Ми дуже раді вас бачити в цьому прекрасному готелі на нашому святі. Хотів би трішки ближче познайомити вас з нашим брендом. Я не буду забирати багато часу, тому що наші артисти вже нас чекають. Бренд «Парасоло» був заснований 99-го року. Це вже було, як я кажу, в іншому сторіччі, десь дуже давно. Ми хотіли святкувати цей ювілей ще в тому році, але ви ж знаєте, що всі події вони наклали відбиток. Але що я хочу сказати, що початок нашого бренду теж був в такі часи не зовсім прості, скажімо, для України. І зараз вони не прості, але ми якось дивимося з оптимізмом в наше майбутнє і сподіваємося, що скоро все буде добре, так добре, як було раніше. Я присоединяюсь к Юре. Я рада, что мы вместе, два с больше, чем 20 лет, понимаем друг друга и творим красивые изделия. Дякую тобі за те, що ти підтримала наш сьогоднішній проєкт. Дякую вам за те, що запросили. Дійсно, дуже чудовий проєкт. Стільки дітей, стільки гарних дітей, стільки красивих плать. Я ще не бачила стільки краси. Як у вас взагалі це вдається? І звідки ви берете сили та натхнення? Ну, це любов до всього гарного, по-перше. Це з дитинства, і це те, що дивимось велику кількість цікавих фільмів. Це музика, це мандрівки, це інші країни, це архітектура. Ну і люди, гарні люди. Дуже добре, мені дуже сподобалось, особливо вбрання, в якому я була. Дуже вам дякую, я відчула, що це моє, ось ви вгадали. Настільки мені було комфортно, настільки це красиво. Дуже вам дякую. Ви сьогодні гарно справились з роллю моделі. У вас вже є досвід такий, да? Ну, поки це моє хобі. Тобто мені дуже подобається цим займатися, але в майбутньому я хотіла б розвиватися як популярна модель, знайти роботу. Мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво. У меня очень, мне тут очень понравилось такое ощущение, что я попала в какой-то дворец, тут так красиво.
спросила. Не то чтобы есть опыт, просто ребенок стал участницей детского продюсерского центра. И мне вот в поддержку ее захотелось немножечко ее, ну, как бы поддержать. Я хотіла стати актрисою, хотіла навіть колись стати лікарем, хірургом, а зараз хочу стати моделлю, актрисою і блогером. Як вам сьогоднішній наш захід? Ви наш сьогодні квітковий партнер. Все дуже добре, все сподобалося. Сподіваюся, наші квіти також ваші сподівання. Як мінімум перевершили. Ну. А як давно ви займаєтесь квітками? Близько 5 років. А взагалі вам подобається цей бізнес, чи рослини подобаються? Чому ви вирішили цим займати? В цей бізнес я попав випадково. Ну, так сталося, що залишився, займаюся і розвиваємося, ростемо. Ось потихеньку на Київ. Працюємо. Тобто ви працюєте не тільки в Києві, ще й в інших містах, правильно я розумію? Так, у нас основні магазини в місті Чернігів, великий склад, логістика, а звідти вже працюємо на Київ. Як тобі сьогоднішній захід? Мені сьогоднішній захід дуже сподобався. Я ходжу в модельну школу, я ходжу в англійський. Це мій перший показ. І ще модельна школа і теніс. Тобі сьогоднішній показ сподобався? Так. Да. Ще я дуже рада, що я поступила в школу Star School. Вона, ця школа інноваційна та сподобається кожній дитині. Нас запросили як партнерів на ваш чудовий показ, чому ми дуже-дуже, в принципі, раді. Ми представляємо туристичну агенцію з міста Білої Церкви, але ми працюємо по всій Україні. Неважливо, в якому куточку України ви знаходитесь, навіть є бронювання, коли туристи знаходяться за кордоном, що є дуже зручним, так як ви мандруєте часто, плюс ви пересуваєтесь Україною. Я думаю, що наше партнерство буде всім взаємовигідним. Ну, звичайно, тим більше, що зараз всі переходять в онлайн і з такою ситуацією всі працюють вже, ну, можна сказати, в інтернеті. А які у вас зараз цікаві тури є? Найцікавіше в цьому сезоні у нас буде на Новий рік Мальдіви прямі перельоти, Танзанія, Занзібар, теж уже є прямі перельоти, ось стартували перші вильоти, причому достатньо успішно, туристам подобається. Як альтернатива Таїланду і Шрі-Ланці, це класний варіант, тому що не всі країни зараз, на жаль, нам доступні. Плюс Мексика прямий переліт і залишилась з минулого року Домінікана. Ну і класика – Єгипет і Арабські Емірати. А як тобі сьогоднішній захід? Дуже добре, я дуже задоволена цим днем. Ні, я хвилювалася дуже навіть. Дуже сильно було, ну, хвилювання було дуже сильне. А чому? У вас же досвід є. Ну, я просто перший раз і трохи хвилювалася. Теж перший раз і було дуже-дуже страшно. Мені сподобалось. Ти хвилювалась? Ні. Газі себе і моду показую. Take my hand and kiss me.
житті все буде так, як ви побажаєте. Дуже дякую Франції, дуже дякую моделям, нашим усім дівчатам, нашим партнерам. Усім дякую, гарного усім вечора. Take my hand, kiss me. This is where I want to be. Hey, with you so close to me.